Мене звати Таня. Я вишиваю, я малюю. Малюнки, солодощі, картини, декоративні свічки людей з особливими потребами представили у фоє Ужгородської міськради. Тут влаштували благодійний ярмарок представники благодійного фонду «Карітас Закарпаття». Хочемо привернути увагу до безбар'єрності. Знаємо, що 10 грудня – це день, міжнародний день захисту прав людей. І тому це такий ще для нас привід сказати, заявити про те, що ми потребуємо, дуже наші студенти потребують безбар'єрності не тільки фізичної, але не тільки фізичної безбар'єрності, але й ментальної. Молодь з інвалідністю – творці всіх представлених на ярмарку робіт. Вироби, зроблені руками особливих людей, могли оцінити всі ужгородці, які у справах заходили до міськради. Організували виставку спільно з Ужгородським міським центром соціальних служб Департаменту соцполітики Ужгородської міськради. Ми постійно співпрацюємо з громадськими організаціями, і, зокрема, із громадською організацією «Карітас Закарпаття», тому що це дає можливість нам вдосконалювати свою роботу і набагато більше працювати на користь мешканців міста Ужгорода, якби соціальні служби працювали без підтримки громадських організацій, то нам би не вдалося стільки реалізувати задумів. Тому щиро дякую всім, хто долучається до такої важливої справи. До благодійної справи міг долучитися кожен присутній, адже охочі могли не лише придбати вироби ручної роботи і тим самим віддячити старанній молоді за бажання творити, а й поспілкуватися з особливими творцями, а отже подарувати їм увагу і підтримку.